Звичайно, в мережі з'явилося чимало бурхливих реакцій на цю резонансну подію. Це ДТП з загибелью 23-річного батька трьох дітей, нацгвардійця. Ви так само відреагували. Зрештою, ви думаєте, що, ну, якщо все буде доведено в суді, що ця людина винна справді в скоєнні цього злочину, ну, загалом, ми віримо в те, що суддя може понести покарання, пане Валентине? Він понесе покарання обов'язково, оскільки він вбив нашого захисника. Це суддя вбивця. У нас були різні судді-колядники, судді-хабарники. Тепер це ще й суддя-вбивця. Більше того, я говорив сьогодні з нацгвардійцями, і вам скажу, що настрої серед наших захисників дуже серйозні. Тому я впевнений, що не вдасться ні йому, ні можливим його поплічникам, цьому судді, уникнути правосуддя. Це перше. Друге. Це дуже добре, і давайте рішуче підтримаємо, що міська прокуратура постановила, а суд затвердив примусове відібрання біологічних зразків у цього судді. Простою мовою, він пройде, вже, мабуть, пройшов зараз тести, аналізи на алкоголь, наркотики та інші речовини, що є додатковими доказами якраз кримінального правопорушення, яке він скоїв. І третє. Так, безумовно, він має бути взятий під варту для того, щоб, дозвольте пояснити нашим телеглядачам, щоб його вплив, можливий, корупційний або інший, на інших суддів не дозволив йому уникнути правосуддя, а їм розвалити цю справу, це кримінальне провадження. Цей суддя і такі подібні мають жорстко каратися, тим більше зараз під час дії воєнного стану. Пане Валентине, просто у нас, ну, хто ще з кращою юридичним досвідом, ніж суддя? Ви думаєте, він не буде затягувати цього всього? Та й колеги, звичайно, так само можуть сприяти цьому всьому. Дуже добре, що ви, журналісти, приділяєте велику увагу цій справі. Я вам обіцяю, що і в парламенті з понеділка ми будемо також брати на депутатський контроль. Але і це не головне. Головне, що наші захисники, повторюсь, особливо нацгвардійці, які несуть службу, не тільки воюють на фронті, а ще й тут, всередині країни, нас захищають, вони точно не дозволять якимось чином вчинити, аніж за законом. Я тільки єдине, що виступаю, і, до речі, наші захисники виступають за те, щоб був застосований закон, щоб суд був публічним, а покарання жорстке. До речі, з конфіскацією лексусів і всього іншого, яке ніяк не можна пояснити суддівськими зарплатами, а якщо це була суддівська корупція, то я б залучив би ще зараз на етапі розслідування, в тому числі і НАБУ, перевіряти статки, майно і цього судді, можливих його спільників. Покарання йому не уникнути. Ну, звичайно, да, у нас діє презумпція невинуватості, якби все це мають доводити і слідчі, і суди. Тому виступаємо за публічний суд, пане Сергію, так? За публічний суд. Ну, сподіваємося, що так і буде. Пане Валентине, загалом, якщо говорити про цю ситуацію, ось про цього пана Тандира познаходили, да, журналісти і інші справи, де він був суддею, і там були інші судді, і там були інші керування з нетверезому стані, і тоді от вдалося йому своїх побратимів виручити. От така от ситуація. Чому це тягнеться роками? І чи справді отакі ось резонансні трагічні випадки під час уже війни зможуть щось хоч змінити? Для того, щоб щось змінилось і обов'язково зміниться, треба підтримати дві важливі речі. Я, до речі, тут підтримую зусилля і президента Зеленського, і, в принципі, всієї влади зараз. І парламент однозначно є 100% союзником. Перше – це рішуче оновлення і очищення всієї суддівської системи. Раз. Друге – публічні відкриті конкурси. Два. Третє – я ще й виступаю за те, і у вас, в тому числі, в ефірі про це згадував, що треба застосовувати детектор брехні до всіх суддів, особливо зараз під час дії воєнного стану, і кандидатів на посаді суддів. Навіть Верховний суд, подивіться, переобрали тихомнишком собі знову нового голову, без жодних процедур, без жодних перевірок, не враховуючи думку громадських антикорупційних організацій. Це неправильний хід. Це треба, по-перше, зупинити, по-друге, змінити раз і назавжди. І ще одне. Я виступаю, такий законопроект вніс в Верховну Раду, щоб скасувати заставу
для таких топ-чиновників, топ-суддів і топ-корупціонерів. Простіше кажучи, щоб вони грошима не відкуплялися від грат. Вони за скоєні такі тяжкі правопорушення мають бути за ґратами з першої хвилини їх затримання. Пане Валентине, максимально обурено реагують і наші глядачі, ось там пишуть в соцмережах, і що не перший випадок, і не буде притягнутий ніколи до відповідальності. Буде. Але ось така ще цікава думка є, але ж по факту, це ж, якби це був початок повномасштабного вторгнення, погодьтесь, ця ситуація б точно розглядалася як напад на блокпост. І ви розумієте, до чого б це могло призвести? Так, я і розумію. Я сам був в цей час і разом з тероборонцем на блокпостах. Так, тоді в перші дні відкривали вогонь наші захисники. І це було цілком виправдано, тому що тоді вже ворог був, як кажуть, біля брами, і ми захищалися і не сумнівалися в цьому. Разом з тим, я зараз пояснив би нашим шановним телеглядачам, що наші нацгвардійці і ті, хто стоять на блокпостах всередині країни, вони захищають нас. І просив би сприймати великі незручності, можливо, черги, можливо, перевірки, сприймати як захист кожного з нас всередині країни. Це перше. Друге, я, чесно кажучи, тут ще раз хочу стати на бік нашого нацгвардійця, на жаль, який загинув через цього суддю на підпитку. Але те, що захисник не почав стріляти, тому що він знаходився на рідній землі. І цей нацгвардієць, я думаю, в тому числі розумів, що, можливо, там якась інша ситуація, він же не знав, що там на підпитку суддя. Можливо, там щось сталося, тому і віддав фактично власне життя, не відкриваючи вогонь всередині країни по власним громадянам. Тому я б не ніякому разі не обвинувачив ні цього нацгвардійця, ні інших наших захисників, які на блокпостах терпляче, але несуть службу, терпляче, але захищають нас. Тим паче на таких, да, важливих ділянках. Так. Пане Валентине, ще хочеться вас розпитати. От зараз суддівська влада, багато таких ось випадків резонансних стає. Підриває вона до себе певний свій авторитет і ставлення людей. Нам хочеться бачити навпаки якийсь прогрес. Ми ось бачимо, що суддю в Харкові, вона мобілізувалась під час судового процесу і справа за хабарництво. Тут ця ситуація сталася. Як це впливає і на наше обличчя перед нашими партнерами? Як нам загалом відновлювати авторитет суддівської влади? Ви вже це згадували, детектор брехні, але тим не менше, от іще щось хочеться почути. Як нам позбутися цього клейма корумпованої країни, де судді, в тому числі, дозволяють собі порушувати закони і не несуть ніколи майже відповідальності за це? Я виступаю за рішуче А – оновлення, Б – очищення всієї суддівської системи. Це неминуче, дуже, повірте мені. Навіть з точки зору нашого приєднання до Європейського Союзу, до НАТО, завжди у всіх навіть організаціях, окрім наших славетних Збройних сил України, вимагали і будуть вимагати верховенства права, тобто чистоти суддівської системи і незалежності правосуддя. А якщо правосуддя залежить чи то від алкоголю, чи то від наркотиків, чи то від хабарів, то воно і нам не потрібно в Україні. І ясно, що такого не чекають наші європейські партнери від нас. І разом з тим, я вважаю, що є всі можливості і є вся рішучість зараз під час дії воєнного стану нам самим впоратись і навести порядок в суддівській системі. Що робити? Так, дозвольте коротко перерахувати. Окрім детекторів брехні, незалежні конкурси, відкрити двері і посади для молодих українських юристів. Повірте, серед десятків мільйонів українців є такі. Просто треба дати їм можливість потрапити в цей ліфт. Цей ліфт, який їх має привести на посади. До речі, вакансій в суддівській системі більше 300. Ну так ці вакансії кому? Мають належати нашим молодим українським юристам. І ще одне, серед суддів, і я знаю точно, у Вищому антикорупційному суді, у Верховному суді є судді-захисники, які взяли зброю і захищають разом нашими Збройними силами Україну. То кому, як не таким суддям, кому, як не таким юристам, треба створити можливість, щоб вони були в нашій суддівській системі тими, що визначають, куди рухається українська судова система, тобто до прозорості і патріотизму. Я вважаю і знаю, такі можливості у нас є. Просто треба рішуче відкрити і очистити суддівську систему.
Пане Валентине, дуже вдячні вам за ваші відповіді, за ваше бачення цих важливих Дякую процесів. Вам. Ну і за те, що сподіваємося, в парламенті з понеділка так само депутати почнуть підіймати це важливе питання і сприяти зі своєї сторони, щоб це їх принаймні не заглохла ця справа, бо вона справді дуже резонансна. Друзі, Валентин Наливайченко, народний депутат України, фракція «Батьківщина».